Гуркіт валіз, що котяться по Бруківці, сміх дітей та останні настанови від схвильованих мам. До відправлення за кордон лічені години. Три автобуси під будівлею облдержадміністрації чекають на юних пасажирів. В кожної родини тут своя непроста історія. Хтось був змушений тікати подалі від донбаського конфлікту, хтось втратив близьких у зоні АТО. Тож поїздка на Середземне море для цих дітей має особливе значення. Софійка та Катерина – не розлив вода подружки. Однокласниці сподіваються потрапити до одного загону в таборі. Це їхня перша подорож без батьків, проте вони не хвилюються, на відміну від мам. Ну, щоб папи були в АТО, папи вже наші демобілізовані, вже ми тут служили. От і предложили вот там поїздку. Ну, спочатку було як би так страшно, тому що дітки ще як би маленькі, нікуди не їздили перший раз. Ну, потім ми узнали потім подробиці першої поїздки, всім понравилось замечательно. І согласились, звісно. Катерина – досвідчена мандрівниця. Зі своїм танцювальним колективом вона вже бувала в Хорватії. Її родині довелося переїхати з Донецька. Зараз Катя вже знайшла собі іншу танцювальну студію. У мене вже багато друзів. Я пішла в новий танцювальний колектив. В общем, все отлично. Школа дуже хороша, учителя краще. В общем, мені дуже подобається. Разом із дітьми їдуть старші наставники. Пані Ірина – вчителька фізкультури. Дисципліна у неї залізна, а секретів спілкування з дітьми чимало. Діти сіли в автобус, ми спіли гімн України. Ми познайомились, типу ігри «Мене звати Саша, я люблю то-то, то-то». Ну, вот такая есть психологическая игра. А на отдыхе уже в самом трагере, я думаю, вообще никаких проблем не будет. Потому что когда нет родителей рядом, быт объединяет больше всего. Здійснити дитячі мрії допомогли спортсмени з Хорватії. Іван Родич грав у багатьох українських футбольних клубах. Він також вирішив взяти участь в акції. Каже, чужої біди не буває. Дуже радий, що діти приїжджають у Хорватію і ми завжди будемо допомагати українській братській народі. Ви знаєте, у нас теж була війна, я був дітей теж, коли у нас була війна, теж 5 років там знаходилась у нас. Так що знаю ситуацію, як би хороше було, щоб зробили люди, що там хороше за них. В облдержадміністрації розраховують на те, що відпочинок в Хорватії стане щорічним заходом. На осінь запланована ще одна така поїздка. Цього разу для реабілітації воїнів АТО. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.